Руйнування архітектурних пам'яток, доведення до аварійного стану будівель і передача їх у приватні руки та ремонтні роботи без належних документів. На майже 50 об'єктах у Львові, на думку активістів, роботи ведуться незаконно або з порушеннями. Найбільше претензій у активістів до управління охорони історичного середовища і відділу охорони культурної спадщини «Лода». Та голова управління, за словами керівництва адміністрації, вже шукає легшу роботу. Безпосередньо листами, а також приходили до пана Левика і просили вийдіть на об'єкт, нищить об'єкт. Коли обрували штукатурку з площею 28, я персонально до нього дзвонила два рази. Відповідь пана Левика. Не втручайтеся в мій робочий день, я сам знаю, я його планувати, що я можу. Долю пана Левика вже вирішено. Найгірше ж те, кажуть активісти, що у березні цього року ліквідували державний історико-архітектурний заповідник, в який входила вся центральна частина міста. Тепер, щоб отримати документи на будівництво там, не потрібно особливих зусиль. І на сьогодні, після того, як ліквідували заповідник, тих проблемних об'єктів на території заповідника стало стільки, що я підозрюю, що ми маємо всі шанси просто вилетіти з ЮНЕСКО. Не співпрацюють з активістами і правоохоронні органи. Міліція скеровує у прокуратуру, прокуратура – у міліцію. Сказали, що матеріали перебувають в прокуратурі, і мені, як заявнику по площі Ринок 28, не надали жодної інформації. Ніяких дій щодо припинення проведення робіт не вчинено. Що на площі Ринок 36 не накладено ні арешт на майно і так далі, жодних дій не вчинено. І слідчий безпосередньо по справі не може нічого відповісти абсолютно. Чому до сих пір проводиться самочинне будівництво? Якщо справа зараз знаходиться в прокуратурі, які заходи? Справа в прокуратурі не може знаходитись, слідство проводить органи внутрішніх справ. Виправдовуються правоохоронці тим, що зазвичай справи дуже заплутані. Тут реально, з чим постають в місці, як ми стикнулися і там, і одна справа в першу чергу, що документ, декларація на одну фірму, реально котлован купає друга організація, ну там, це зове Артеміда, якісь справи можуть проводити третя. У справах кожного об'єкту, кажуть активісти, йде по 2-3 суди. Більшість – безрезультатні. Тепер до них додасться ще декілька кримінальних справ по площі Ринок 27 і 28. Ірина Сиєвич, Іван Мазуренко, НТА. Новини.